Вестибюль Рівненської школи номер 18. Велика перерва. Сьогодні тут зібрались вчителі, батьки та учні на благодійну акцію до Всесвітнього дня онкохворої дитини. На столах власноруч виготовлена випічка. Класний керівник сказав приготувати на ярмарок кекси. Я маю зразу позвонив, зателефонував, сказав, щоб вона купила інгредієнти. І ми прийшли додому і почали їх виготовлювати. Допомагав мамі, підносив, замішував тісто, випікав, доставав. Мені це приємно допомагати дітям, вносити свій вклад в допомогу іншим. Ми з мамою вирішили перед вечором до того дня, як буде ярмарок, вирішили спекти горішок. Мама замісила тісто, почали пекти, потім забирали лишнє, робили гарну форму, робили начинку, крем і мазали, вибирали ті, що гарніше. Ти віриш, що ті діти хворі, вони виздоровіють, ти їм даєш надію, мотивацію. І так само якісь доброти появляється, щирість. Купувати буду солодощі, бо я їх люблю. Я, в принципі, задоволений, що такі акції проводяться в 18-й школі в нашому місті безпосередньо, тому що дітям ця акція на підтримку хворих дітей. Я віддаю гроші з легким серцем, чистою душою. Починалося з хорошої ініціативи батьків, які є благодійниками. Вони запропонували зробити акцію у своєму класі. Вона вдалася. На наступний рік підтримали інші діти, інші класи. І от ви бачите, ми вже зробили такий величезний благодійний захід, який традиційно проходить у нашій школі вже 5-й рік. Долучився до благодійної акції допомоги онкохворим дітям лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Заради цього він приїхав сюди зі столиці. Це вже друга моя участь у такого роду акціях у Рівному. На щастя, мене звела доля з друзями, знайомими з Рівного, які звернулись колись і долучили мене до цієї хорошої справи. Я дуже відчуваю свою співучасть до дітей, до їх здоров'я, до їх майбутнього, тому що я сам батько. Сталося так, що в мене є вільний день, вільна хвилина, і я можу з Києва приїхати сюди, щоб підтримати. Там, де ми є! Як повідомила Наталя Шуманська, сьогодні вдалося виручити за виготовлені учнями смаколики 11 042 гривні. Частину грошей спрямують на допомогу онкохворому учневі школи Михайлу Казіну, який перебуває на лікуванні у Києві. Іншу частину передадуть в онкологічне відділення обласної дитячої лікарні. Галина Баранчук, Ігор Прокопчук, новини UA Рівне.